На сцені драмтеатру вже 28-й раз поспіль в Івано-Франківську відбудеться фестиваль естрадно-спортивного танцю. Наразі заявки на участь у фесті подали понад 40 танцювальних колективів. Половина – представники прикарпатських шкіл. Програму ми починаємо концертну 11 лютого о 12-й годині в театрі обласному музично-драматичному починається наш фестиваль. Другий етап фестивалю буде 23 лютого, це приїжджає колективи зі всієї України, і наші колективи будуть ще, а 25-го це буде заключник. Подібні фестивалі дозволяють зберегти від занепаду місцеві колективи художньої самодіяльності, кажуть у міськраді. Також фест популяризує танцювальне мистецтво. Фест цікавий тим, що люди можуть побачити танцювальне мистецтво різних міст України. Фахівці можуть порівняти, скажімо, різні школи танцювальні. Тут є спортивна складова, тому що до нас приїжджають колективи з аеробіки, і вони демонструють своє спортивне мистецтво, і це теж цікаво. І найголовніше, що в місті завдяки цьому фестивалю зберігається дуже багато колективів, які доволі успішно виступають. Не танцями єдиними. Щороки напрямку фесту розширюється. Ідеї народжуються уже під час проведення фестивалю, кажуть організатори. Родзинка танцювального фестивалю – акція «Молодь за Україну». Щороку зустріч танцівників відбувається в новому цікавому куточку Прикарпаття. Така акція «Молодь за Україну» вона буде цьогоріч п'ятою і буде відбуватися у Городенківському районному палаці культури. На цей захід, на цю акцію гостями будуть колектив, народний танцювальний колектив із міста Бердянська, Вербиченька. Близько 50 дітей зможуть відвідати Городенківщину, побувати у різних цікавих місцях нашого Прикарпаття, зокрема в будиночку Святого Миколая, музеї Шухевича. Крім виступу на сцені, учасники фесту мають і захоплюючу розважальну програму. Перегляд фільмів та різноманітні конкурси їм забезпечують небайдужі підприємці. А ще танцівники знайомляться з принадами Прикарпаття. Тут є і пізнавальна, і з кожним роком приїжджає все більше і більше людей, і він набуває такого розмаху, я би сказала, що через цей фестиваль теж багато людей дізнаються про наше місто, про нашу культуру, про нашу гастрономію. Фест – це не змагання, а насамперед свято, кажуть організатори. Тому відкидають всілякі хвилювання і закликають учасників насолоджуватися як своїми виступами, так і номерами конкурентів. Кожному керівнику це ніби якийсь звіт річний. От у нас не можна повторяти композиції, вони мусять бути нові, кожен рік нові й нові. У нас нагородження іде там лауреати першого, другого, третього ступеню. По номінаціям гран-прі у нас 14 номінацій. Якщо є гідні цього звання гран-прі, то ми в тому році 7 гран-прі були вручені. Новинкою цьогорічного фесту стане участь колективів сеньорів, розповідають організатори. Це вперше на сцені поруч із дітьми виступатимуть ті, кому за 30. Здебільшого це батьки учасників. І вже традиційно на гала-концерті кожному учаснику вручать чималу керамічну медаль із зображенням архітектурних пам'яток Івано-Франківська. Оксана Семко, Мирон Василик. Новини на Важі.